Я патріот, бо люблю свою країну і поважаю свій народ. Я патріот, бо добре веду історію моей родины, є славне минулое. Я патріот, бо відчуваю себе неотъемлемой частинкой родного кутка. Я патріот, бо ганорюся своїм походженням. Я звяно неуміручого, славного роду. Я патріот, бо сумлінно і віддано працюю на користь державі. Я патріот, бо поважаю традиції і культуру свого народу. Я патріот, і я дбаю про добробит і пригожність батьківщини. Я патріот, бо люблю і шаную родну мову. Я вас, Беларусь! Самая пригожая, самая дорогая, незалежная, Свободна. Мы любим, гоноримся, прославляем и шануем.